Закупівлями продуктів Міноборони України для військовослужбовців займатиметься Державне агентство – державний оператор тилу. Заступник міністра оборони України Дмитро Кліменков розповів, агентство займатиметься цим із грудня 2023 року. Та ще до того, як наповну запрацює державний оператор тилу, населенню анонсували зміни у правилах закупівель їжі. Це тимчасовий захід, який дозволяє вже зараз суттєво знизити корупційні ризики. 1 листопада Міністерство оборони України оголосило про початок торгів на закупівлю їжі для Збройних сил України. Вони відбуватимуться за новими правилами. Міністерство оголосило торги не на півроку, а на 3 місяці – із січня до березня 2024 року включно. Протягом цього періоду переможці тендерів будуть забезпечувати Збройні сили України їжею. Міністерство оборони розробило механізм, який дозволить меншим компаніям брати участь у закупівлях. Він полягає в тому, що великі лоти розділені на менші, і тепер на торги виставлені не 22 пропозиції, а 30. Це створить рівні умови для учасників закупівель. Згідно з правилами, кожен учасник торгів приходить на них із каталогом, у якому 409 найменувань продуктів для Збройних сил України. Відтепер на кожен продукт встановлено верхню і нижню граничну ціну. Цей запобіжник ввели після того, як команда міністерства разом із представниками громадськості та антикорупційною радою проаналізувала корупційні ризики попередніх угод. Відсутність цих меж раніше дозволяла учасникам торгів маніпулювати цінами на їжу. Деякі постачальники ставили високу ціну у каталозі на продукти, які військові частини замовляли часто, а на товари, які військові замовляли рідко або взагалі не замовляли, ставили дуже низьку ціну. У результаті середня ціна товарів на каталог була штучно заниженою. Що важливо, наприкінці жовтня Рахункова палата затвердила результати аудиту Міноборони, який повністю підтвердив дані журналістського розслідування щодо суттєвого завищення цін на продукти харчування для військових. Узагальнені результати аудиту засвідчили непродуктивне використання бюджетних коштів у сумі майже 8 мільярдів гривень. Придбання найбільш вживаних продуктів харчування здійснювалося за цінами, які у середньому були на 30% вище ринкових. Цікаво, яка доля чекає на тих, хто винний у відвертій розтраті коштів? Адже, як усім відомо, ці кричущі випадки сталися саме за часи, коли міністром оборони був Олексій Резніков. Саме влітку з'явилися статті з розслідуваннями щодо неналежного спрямування коштів у Міноборони. Спочатку міністр оборони реагував на них спокійно, навіть був згодний на парі. Нібито, якщо провину доведуть, то він піде із посади. Ситуація тоді стосувалася закупівлі неякісних та дорогих курток для наших захисників. Про парі вже всі забули, як у вересні несподівано Резніков подав у відставку, після чого одразу з'явилася інформація у ЗМІ, що колишнього міністра оборони України швидше за все призначать послом у Велику Британію. І знову ж таки, поки ніяких офіційних коментарів з цього приводу немає. Та певно, що призначення на таку важливу посаду не може бути покаранням у справі про розкрадання коштів. Хто ж винний у відвертій наживі на військових у час війни? Та чи постане перед судом за свій злочин? Судити не беремось. Але віримо, що час все розставить по місцях. І нікому не вдасться уникнути покарання.